горжусь своим сыном. Я считаю, что он действительно совершил подвиг. Вот. И там много еще таких, как он. Я желаю их матерям, женам, родственникам терпения, выдержки, дождаться. Вот. Всем тем, которые нам помогали, поддерживали, я выражаю искреннюю признательность. Спасибо всем. Ну и военные, никто кроме вас, защищайте, защищайте Украину. Дякуємо, найсердечніші оплески батькам. Тримайтесь, дорогі, безумовно, це не поодинокий випадок, але ваш син – це високий приклад мужності. Я дивлюсь на палаюче небо, десь вночі вибухають гармати, і нічого на світі не треба, лиш тебе дочекатися, брате. Брате мій, я не хочу війни, я не хочу чекати до болю, але ж хочу на серці весни і чарівної світлої долі. Щоб не капали сльози дівочі, маю тільки надію єдину. Я нічого на світі не хочу, лиш тебе дочекатися, сину. Сину мій, я не хочу війни, я не хочу чекати до болю, але ж хочу на серці весни і чарівної світлої долі. Я тебе за поріг провочаю і до крові покусую губи. І єдине, чого я бажаю, лиш з тобою зустрітися, Люба. Я не хочу, не хочу війни, я не хочу чекати до болю, але ж хочу на серці осни і чарівної світлої долі. Чинська, Нікола і чарівні дітки, ваші оплески, скупайте їх. Колектив «Соня», Київський палац дітей та юнацтва. Слава Україні! Героям слава! Це люди з Маріуполя. Взагалі тут діточки і з Донецька. Це все наша Україна. Ми не допустимо те, щоб одного ранку проснутися зовсім іншій країні.